Злочинець проник до храму вночі, заліз через віконце шириною 34 сантиметри. Те, що храм обікрали, першим побачив староста, який о 7 ранку наступного дня прийшов відчиняти собор. Всередині був безлад, розкидана література, перевернуті скриньки із пожертвами, богослужіння довелося скасувати. Коли зайшли, то на підлозі побачили, що валяються книжки там. От потім, коли включили світло, побачили, що в нас в храмі розкидані ящики, валяються, і з них відкриті кришки. Ну і відкритий малий сейф. Найвірогідніше, злодій у храмі працював один, принаймні так думають правоохоронці. У церкві Карадій згубив запальничку. Нею, очевидно, присвічував у темряві. Спустився із вікна він мотузкою. Вона була зачеплена за один із куполів. Правоохоронці встановили, що зловмисники по будівельній рештовці дісталися до вікна, через яке, власне, і проникли до всередину приміщення. Слідчо-оперативна група працювала на місці події кілька годин. Із храму зловмисник виніс кілька хрестів та два ящики, в яких священники тримають потрібні речі для обряду хрещення. Окрім того, було зламано три скриньки для пожертв. Намагався злодій нібито забрати кошти із сейфа, проте у храмі не підтвердили, що це йому вдалося. Наразі працівники міліції проводять необхідні слідчі та розшукові заходи, встановлюють усі обставини події. Міліціонер звертається до усіх, кому відома будь-яка інформація, яка допоможе встановити усіх зловмисників, повідомити на лінію 102. Досі охороняти храм вночі не було потреби, на вікнах стоять решітки, тільки верхні, до яких неможливо добратися без них. Але злодій скористався рештуванням. Тепер церкву без охорони не лишать.